нас розпочав акція, проводимо черговий мітинг у мирний спосіб, як і проводили 25 числа. Це 25 числа провокатори, переодягнені правоохоронці чи владоохоронці провокували наших колег до безладу, щоб дати підстави для залякування і розгону нашого протесту. Доброго дня, друзі, на каналі Баба Яга проти. Сьогодні ми 17 лютого під стінами Верховної Ради. Сайфоп відстоює свої проблеми. Сьогодні 17 февраля об'явлений наш мітинг проти тотальної фіскалізації, яка вбиває економіку України, яка заганяє нас в тінь, і яка власть за 30 років незалежності розрушає заводи і фабрики, оставляє людей без куска хлеба, отнимает последнего. Вчера был день объединения, но наш рух, замовленную сцену, оплаченную, во все проведенные разрешения нас просто не пустили. Видите, сегодня сцены нету, но это нас не остановит. Потому что то тоталитарное государство, которое нам хотят навязать, мы должны остановить ради будущего своих детей и внуков. Нас сейчас будет десятки тысяч, потому что тот безлад, что творится в Украине, уже нельзя терпеть. Дякую. А представьтесь. Горевая Татьяна, активист руху Сейфоп. Мы боремся с 15 декабря 2020 года, стоим на Майдане сутками, и нас не сломить. Вы киянка? Да. Місто Умань, козацької слави місто, приїхали сюди за перемогою, за те, щоб проголосували наші народні обранці наш закон 58-66-1, добитися за повну відміну РРО, за збереження спрощеної системи оподаткування обліку та звітності. Ми цього доб'ємося. То я завжди кажу, не ви спрощену систему придумували і не вам її знищувати. Дякуючи їй, ми живемо, працюємо і не сидимо на шиї в держави. Ще допомагаємо жити людям, які в нас працюють. Тому вперед, за перемогою і за результатом. Чому ви сюди приїхали, в Верховну Раду? Я вам розказую, чому я приїхав в Верховну Раду. Значить, дивіться, я являюсь приватним підприємцем. У мене є, значить, наймані люди. Ми торгуємо і акцизом, це значить один підприємець, і другий підприємець в тому самому приміщенні працює, як на спрощеній системі оподаткування. Значить, наша влада планує ввести касові апарати. Що таке касовий апарат? Я вам коротко розкажу. Касовий апарат – це є, значить, облік всіх товарів. Для того, щоб нам вижити в селі, ми з села, для того, щоб вижити, ми маємо ввести людям все, що вони просять. Голочки, ниточки, гудзички, все. І тепер, все абсолютно. І тепер стоїть питання, всі ці речі ввести в касовий апарат. Це потрібно брати дополнительно людину, якогось оператора, щоб цей оператор завів всі ці речі в касовий апарат, а потім при наявності любої помилки влада прийде і почне мене штрафувати. Це однозначно, понімаєте? І я з цим не згоден абсолютно. Чому вони, наша дорогенька влада, не беруться за тих, кого треба брати за задниці? Давайте сюди, ви кудись повертайте телефон. Чому ви повертаєте? Давайте вже, якщо ви хочете інтерв'ю, давайте я вам дам інтерв'ю. Дорогенькі мої, скільки можна знущатися? Якщо сьогодні ви ведете касові апарати на спрощену систему оподаткування, я вимушений буду прикрити свій бізнес, уволити людей, і дорогенька влада, давайте їм роботу, давайте їм зарплату. Да, все. Я вам хочу більше сказати, наша влада недолуга, безмозгла, вибачте мене, це моя думка, я маю право на це сказати, безмозгла, необдумана, вони взагалі ні про що. Як ховати гроші в офшорах, це їм можна, а нам заробити не можна. Я плачу добросовісно податки, я думаю, що вони подивляться це відео і завтра до мене прийде податкова. Приходьте, йолки зелені, скільки можна терпіти? Я єлі витягую, я людей тримаю для того, щоб мені стидно їх уволити. Всі думають, підприємець, магазини, да. Підприємець, магазини, він має. Я маю хер цілих і 0,2. Я вам кажу в прямому ефірі, хер цілих і 0,2. Має вся Україна піднятися. Ми не прийшли із-за своїх шкурних інтересів. Розумієте, ми заробляємо гроші, але нам їх не витягувати. Тут мають бути всі люди стояти. Зараз на сьогоднішній день стільки закривається ФОПів,
ти продають магазин, але його ніхто не купить. Ну хто купить збитковий магазин? А люди вкладали гроші, трудилися. І отут має стояти весь народ України. От тоді ми щось додаємо. Тоді будуть ціни зовсім другі, і тоді життя буде друге. Треба дивитися не на Росію, де все загноблюють, де показують, що там вже заросли села, заросли вже просто чагарниками. А треба дивитися на такі розвинуті країни, де бізнес навіть під час ковіду, оце карантину, там менше з них беруть навіть податки для того, щоб вони вижили і могли заплатити в казну, бо держава живе з цих грошей. Ну не живе з цих офшорів. Ви ж бачите, там Фейсбук, все, взяли чемоданчики і криси всі. А ми тут 54 роки живу тут, 20 років працюю бізнесменом, кожен місяць сплачую чесно податки. Я ні дня не працювала ні в Польщі, ні в Чехії, нігде. Я все плачу сюди. А чому я тепер зробила цей бізнес? Чому я не захищена? Чому я маю їхати сюди, відриватися від роботи? Навіщо? Хіба не може держава придумати так? Та є, не треба придумати. Подивитися на західні держави, де робиться дуже гарна справа. І шановна влада, Іван Віє пише, що влада – це є велике зло. Але коли народ вибрав вас, ми маємо вас слухати. Ми не прийшли вас бити, ми не прийшли стріляти. Ми мирні люди, ми люди, на яких тримається оця Україна. Автомобілями давлять мирне населення. От. Що ви робите? Митингувати і боротися. Поки що в мирності. Добрий день, шановні підприємці. Мене звати Анатолій, місто Полтава. Після університету зразу став підприємцем. Це було в такі 90-ті роки. Це були складні часи, і це мені дозволило стати на ноги, заробляти кошти, виховати, вирости дитину, навчити її. Тобто своєю власною справою я заробляв кошти. А з 10-го року почалося потурання підприємництва. Кожна влада, яка приходила до влади, по кожний режим намагався знищити мікропідприємництво. Брешуть, що в Європі всі касові апарати. Навіть взяти ту саму Америку, фіскальний касовий апарат не є вимогою для підприємництва там. Тобто це все неправда.